Так виглядає будинок, в якому ще нещодавно жили люди. Біда прийшла наприкінці червня. Після паводків у Ясіня в урочищі Ропше стався сув ґрунту, що забрав з собою і людські обійстя. Хата сповзла, да? Та то вона зараз підемо, яку мудяна була. У нас була на верху. Спочатку у помешканнях з'явилися тріщини, потім будинки просто сповзли. На території гори утворилося справжнє озеро. Людей, чиї будинки знаходяться на тій горі, довелось терміново евакуювати. Все їхнє майно залишилося там. Найгірше, що гора не зупиняється. Селищний голова Ясіня каже, всі інші питання просто дріб'язкові порівняно з тим, що може трапитися, якщо гора сунеться на село, далі без коментарів. Та як зупинити, як вона їде? Гора. Просто відселяти людей? Так відселяти людей. Куди? Це величезний об'єм роботи зробили. Відбили воду, забрали озеро. У зоні ризику та будівля, і спостерігаючи цей сув, під загрозою теоретично знаходяться ті будівлі, які ми проходили внизу. Першочергово оперативно, що ми могли зробити, ми зробили, і уряд виділив гроші. Ті хати, які ви бачили тут на відео, на фото, ті, що були з сувом знесені і зруйновані, по 300 тисяч гривень перерахували. Люди кажуть, мало. Приходьте, приходьте. А ви розумієте, що? Це перша категорія. Друга категорія – 50 тисяч, там, де зруйноване, зіпсоване трохи. І 20 тисяч, там, де вода заходила в хати, нанесла шкоду. Перші 30 мільйонів від уряду на ліквідацію наслідків паводку в області вже отримали. 7 мільйонів перераховують людям, чиї оселі постраждали від стихії. За 300 тисяч дуже важко, особливо тут, в Ясенях, придбати хижу, як місцеві мешканці кажуть, тому що туристичний, слава Богу, до речі, що туристичний сезон почався, піднялася ціна на земельні ділянки, на будинки. І дійсно сьогодні там така невелика хата, яку ми могли купити біля колишньої фабрики хутрової, стоїть 30 тисяч доларів. І от Іван, якому держава перерахувала, ми перерахували зараз 300 тисяч гривень, він не може за ті, ну, по суті, 12 тисяч доларів купити ту хату. Олексій Петров каже, шукатимуть помешкання, яке б могли придбати для постраждалих. Сув, він не зупиняється, на жаль. Проєктанти, які приїздили сюди із Івано-Франківська, із Берегова, науковці, які вивчали саму динаміку суву, не мають сьогодні технічного рішення, як його зупинити. У нас є загроза, що тонажі, да, тисячі тонн землі можуть зайти взагалі на село, на населений пункт тут і перекрити тису. Будемо вивчати це питання, будемо піднімати на науковий рівень, яким чином може якась світова практика, щоб призупинити ці процеси.